нас є прояви нацизму, фашизму. 10 травня соцмережі сколихнула новина. П'ятеро волинян, серед яких публічні особи і навіть представники місцевої влади, їздили до Росії на так званий форум побідітелей. Українські діти не вчили історію свого рідного краю. Пояснювати, що робили у Росії на Заході з лозунгом «Побєда, добита є єдинством», не хочуть. Я готовий вам дати свій час. Ну, почекайте, чого ви спішите? Да? Я сьогодні напахався, як попахався. Кажуть лише, зробили все правильно. Ну, я людина свідома, і тому роблю так. Свідомі кроки. Хто ж ці люди і за чим насправді їздили? За політичними дивідендами чи за звичайним налом? Журналістське розслідування «Волинські канікули в російському тилу». Дивіться у вівторок 22 травня о 19:45 та 21:45 на 12-му каналі.